В ефірі столичні новини у студії Лілія Гулей. Добрий день. Теракту у харківському метрополітені попередили співробітники СБУ. Його мав влаштувати завербований Росією мешканець Харкова усього за 15 тисяч доларів винагороди. Представники російських спецслужб передали виконавцю вибуховий пристрій потужністю 600 грамів тротилу, що приводився у дію телефонним дзвінком. Вже у Харкові чоловік придбав цвяхи та шурупи, аби начинити вибуховий пристрій. Задля підсилення вражаючої дії та збільшення кількості постраждалих, за планами Кремля, теракт мав призвести до численних людських жертв і дестабілізувати ситуацію напередодні президентських виборів. Утім, за усіма приготуваннями вже стежили оперативники СБУ. Вони вилучили зі схованки підривника справжній вибуховий пристрій і замінили його на муляж. Зловмисника затримали безпосередньо під час спроби закріпити вибуховий пакет. Триває слідство. На передовій загинув український воїн і двоє бійців поранені. Минулої доби ворог 7 разів відкривав вогонь, випустивши 4 десятки мін калібрів 120 та 82 міліметри. Гатили російські найманці також із БМП, гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецькою зброєю. Українським захисникам вдалося знищити 3 окупантів і 6 поранити, а також підірвати ворожий військовий автомобіль. Вже цієї доби обстріли продовжились. З боку «Золотого-1» бойовики відкрили вогонь з ручних протитанкових гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Одного українського захисника поранили. Передвиборчі правопорушення продовжує фіксувати Національна поліція України. За даними слідчих, від початку президентської кампанії по всій країні зафіксовано майже 200 злочинів, пов'язаних з виборчим процесом. Ще більше адміністративних протоколів. Столиця в антирейтингу від Нацполіції знову лідирує з понад 30 фактами корупційних злочинів. Правоохоронці кажуть, таких порушень у порівнянні з минулими виборами статистично більше через те, що цьогоріч значно посилили контроль за діяльністю кандидатів. Слідчі сьогодні оприлюднили 4 найпоширеніші схеми підкупу виборців. Можна виокремити 4 схеми підкупу. Це збір анкетних даних громадян. Ці, в кавичках, анкетологи намагаються переконати на користь іншого кандидата. Схема телефонних дзвінків, знову ж таки, з пропозицією проголосувати за того чи іншого кандидата. Такі випадки в нас є. Третя схема – це надання безпосередньо подарунків з агітаційною символікою. Четверта, яку ми зафіксували, це виплата матеріальної допомоги, знову ж таки, під приводом і за умови голосування за певного кандидата. Це все в нас зафіксовано, проводяться розслідування. Ну, а тим часом у столиці вишикувалися величезні черги за відкріпними талонами. Чи всюди такі черги є, перевіряє Ірина Лавренюк. Зараз вона, зокрема, у Дарницькій РДА, де розташований один зі столичних округів. Вітаю тебе, Іринко. Чи великі там черги і як реагують люди? Ліль, вітаю. Так, справді, наразі ми перебуваємо в Дарницькій РДА, де вже на 3-ю годину зібралась чимала черга. Зараз попрошу оператора пройти зі мною, аби показати цю всю масштабність. Люди очікують. І розкажу нашим глядачам, чому загалом всі зібралися тут. По-перше, нагадаю, що 31 березня ми будемо обирати президента України, тому кожен охоче зможе зробити свій вибір. Але ті, наприклад, хто проживають у столиці, але тут не зареєстровані, для цього їм потрібно пройти в один із виборчих округів з паспортом та довести, наприклад, чи вони тут працюють у Києві або навчаються. Вони приходять з довідкою, їм вже видають відкріпний талон. Ми бачимо, що черга тут чимала, я навіть ще не бачу кінця. Загалом було відведено 3 місяці, закінчується термін 25 березня. Поспілкувалися з працівниками РДА, вони говорять, що почалась така вже ажіотаж десь приблизно з понеділка. Раніше такого не було. Раніше можна було зробити все за 5 хвилин. Зараз для того, щоб отримати відкріпний талон, людям доводиться простояти приблизно 3 години. Поспілкувалася з людьми, вони говорять, що будуть стояти, не зважаючи ні на що, адже все ж таки не хочуть віддавати свій голос комусь іншому. Ось, наприклад, зараз в останніх дівчат запитаємо. Дівчат, доброго дня. Наразі ми в прямому ефірі. Представтесь, як вас звати і побачимо. Бачили чергу, які емоції, чи будете стояти? Мене звати Дар'я, так, буду стояти. Ну, що робити, вже прийшли в останні дні, тому буду стояти. А чому в останні дні прийшли? 3 місяці було? Ну, робота, коли вже був вільний час, тоді прийшли. Готові чекати 3 години? Так.
Ну що, Ліль, можу сказати, що люди, я ж кажу, що готові чекати навіть 3-4 години, але все ж таки трошки душнувато, ну, готові пожертвувати своїм робочим часом і своїм вільним часом. Що ж, наразі в мене така інформація, тобі слово. Дякуємо тобі. Ірина Лавренюк з Дарницької РДА, вона показала нам черги за відкріпними талонами. Стан постраждалих жінок, яких напередодні збила маршрутка на пішохідному переході, тяжкий. Як розповіли сьогодні медики, двоє жінок, які виявилися рідними сестрами, нині у 17-й лікарні. Третя постраждала у лікарні швидкої допомоги в реанімації. З однією з постраждалих сестер вдалося поспілкуватися нашим журналістам. Взагалі, все, що пам'ятаю, це те, що ми переходили на пішохідному переході на зелене світло. Причому там ми його дочекалися, бо ми стояли там секунд пару, щоб було зелене світло, і ступивши там пару кроків, далі вже було щось, те, що вже не зовсім можу прокоментувати. Вже якісь були сам, мабуть, удар, бо далі була вже те, що пам'ятаю, що було в швидкій. У першої хворої є закрита черепно-мозкова травма у вигляді струсу головного мозку, множинних забоїв м'яких тканин голови. Вона знаходиться у відділенні у нас, її на даний момент стан стабільний. Друга хвора 39 років, вона знаходиться у відділенні реанімації, у неї є важка черепно-мозкова травма та множинні переломи кісток тазу. Ми приймаємо всі зусилля, які від нас залежать. Все обладнання є, ліки є, найкраще наші хірурги, медики зараз турбуються для того, щоб все було нормально з жінками. Триває перевірка на комунальному підприємстві «Київпастранс». І по результатам цієї перевірки ми зможемо вже інформувати громадськість. Перевірка буде стосуватись повністю допуску водіїв, які виходять на маршрути, часу роботи водіїв, перевірки технічного стану. Тобто це комплексна перевірка сьогоднішнього дня, вже йде на Київпастрансі. Водій маршрутки, котрий учинив ДТП, за попередньою інформацією, був тверезим. Його доставили до нарколога, взяли біологічні зразки для встановлення ступеня алкогольного чи, можливо, наркотичного сп'яніння. У своїх показах чоловік зазначив, що у маршрутки відмовили гальма. Однак цю інформацію перевірятимуть експерти. На місці аварії патрульний показав нашому журналісту гальмівний шлях. Автобус нині на штрафмайданчику, призначена експертиза його технічного стану. Поліція відкрила кримінальне провадження. Водія взяли під варту. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Водій автобуса навіть не намагався гальмувати і зупинився фактично уже за кілька десятків метрів від місця, де збив пішоходів. За попередньою інформацією, водій був тверезий. Слідчі просять очевидців аварії і особливо пасажирів, які на момент ДТП були в салоні автобуса, звернутися до правоохоронців, аби надати свідчення. Платформу і східний вихід станції метро Святошин завершили ремонтувати. Там замінили покриття стін, оновили граніт на підлозі, встановили LED-освітлення, обладнали тактильними напрямними плиткою. На станції тепер є і підйомники, два з проспекту Перемоги у підземний перехід, і ще один спеціальний малогабаритний ліфт з касового залу до потягів. Реконструкція коштувала понад 150 мільйонів гривень. Станція була побудована в 1971 році. За 48 років жодного разу тут не відбувалося ремонту. Використовувалися всі сучасні технології, зроблені всі заходи для того, щоб побудувати ліфти. В радянські часи не було прораховано для того, щоб люди з обмеженими можливостями використовували метро. І нам дуже було складно, тому що ми не могли закрити станцію. Станція працювала і одночасно ми робили ремонт. І відзавтра східний вихід запрацює для пасажирів, натомість західний вестибюль у бік залізничної платформи закриють на реконструкцію. Там також збудують ліфти, замінять плитку на підлозі і стінах. Триватиме ремонт орієнтовно півроку. Журналіст, оператор чи зірка прямого ефіру, якщо у вас є мрія спробувати себе у професійній медіасфері, звертайтесь до нас. На базі телеканалу «Київ» стартував набір у медіашколу. Навчання безкоштовне.
Ви зможете навчитися створювати якісний телевізійний продукт, аналізувати та перевіряти інформацію, працювати в кадрі чи на знімальному майданчику, писати і монтувати сюжети. Навчання триватиме 3 місяці. На курс набираємо 15 студентів. З умовами прийому можна ознайомитися на сторінці медіашколи «Київ ТІВІ» у Фейсбук. Заявки приймаються до 29 березня. Нагадаю, телеканал «Київ» долучився до громадського бюджету і проєкт «Медіашкола» на базі телеканалу «Київ» підтримали понад 4 тисячі киян. Знімок київського фотографа увійшов у число кращих на міжнародному конкурсі. Світлина Сергія Рістенко взяла приз глядацьких симпатій. Участь у конкурсі брали лише фото і відео, зроблені з дронів. Гран-прі в категорії відео дісталося австралійцю Айну Радіку, який у своєму ролику зібрав улюблені моменти з подорожей з Нової Зеландії, Японії і Австралії. І на цьому все. Далі новини спорту. Найцікавіші лише зібрав Роман Сагай. Наступний випуск СТН. Дивіться о 17:00. Добрий день, усе найцікавіше зі світу спорту на телеканалі «Київ». У Лісабоні на стадіоні «Далуш» сьогодні футбольна збірна України проведе свій перший матч у відбірному турі «Євро-2020». Суперник – чинний чемпіон Європи – команда Португалії. Підопічні Андрія Шевченка напередодні протистояння провели інтенсивне тренування на арені матчу, після чого тренерський штаб визначився із заявкою футболістів на матч. Із 25 виконавців до остаточного списку увійшли 23. Поза списком залишилися Сергій Болбат і Артем Шабанов. Головною проблемою для Андрія Шевченка стане повернення до складу суперника Кріштіану Роналду. Але і в нашої збірної є бомбардирське поповнення у вигляді Джуніора Мараеса. Поєдинок Португалія-Україна, нагадаємо, відбудеться сьогодні о 21:45. Рональда – це один із лучших игроков вообще в истории. Значит, я очень сильно его уважаю. И, конечно, последние игры, ту форму, которую он показывает, заставляет волноваться нас. Мы рассчитываем взять очки. Это, конечно, будет бонус большой для нас. Поэтому где-то в какую-то очередь больше давления на вашей команде. Поэтому у нас команда подготовлена, есть определенный план на игру. Абсолютний чемпіон світу в першій важкій вазі українець Олександр Усик узгодив умову проведення бою з камерунцем Карлосом Такамом. Про це повідомляє журналіст The Ring Майк Копінджер. Бій відбудеться 18 травня в Чикаго. Таким чином українець піднімається з першої важкої ваги в суперважку. І в жіночій суперлізі «Київ Баскет» вдома переміг Франківськ 72-61. Для господарок виграти було справою честі, бо ж перемогою киянки могли привітати з днем народження тренера Володимира Холопова. У першій чверті «Київ Баскет» зміг створити очковий запас плюс 7. У другій 10-й хвилинці гості пристосувалися до манери гри і господарок і нав'язали свій баскетбол. Перевага підопічних Володимира Холопова почала танути, але утримати лідерство до перерви таки вдалося. У другій половині «Київбаскет» знову був активніший, вигравши третю чверть 23-14. У завершальній чверті перевага господарок після китка Вероніки Любінець досягла 21 очка. А переможну крапку у матчі поставила найрезультативніша у складі господарок Вікторія Кондусь – 72-61. Але найбільше очок – 27 – у матчі набрала Міріам Уроніле. Провалили в защите, конечно. Немножко недопонимания было у нас сегодня, но будем это отрабатывать, так как частенько это случается у нас. Нас трешками сегодня забросали, поэтому нужно над этим работать. А в принципе работаем уже намного лучше, чем было, и мы уже сыграемся более-менее, и командочка у нас непростая. Мы имеем проблемы реально по составу. К сожалению, Аня Ольховик получила травму в ходе игры уже через 6 минут с начала игры, и мы играли сегодня без своего капитана, без своего лидера, но я... Хочу сказать спасибо девочкам, что они постарались, не испортили мне праздник и не испортили себе праздник и довели эту игру до победы. И мы продолжим стежить за спортивными подіями, тож залишайтеся на телеканалі «Київ».